Так і продовжити? Так, да, давайте. Ми обговорювали, власне, бачення перемоги, питання перемоги. І, звісно, що абсолютним консенсусом є те, що Україна має звільнити власні території. А що буде далі? Ось це вже дискусійне питання, чи то має бути змінений режим в Російській Федерації, чи якісь гарантії безпеки. Ну, звісно, що питання і НАТО, власне, і України в НАТО, це також є наріжним камнем на сьогодні, але ми говоримо про нашу перспективу після закінчення війни, після нашої перемоги. Російська Федерація останнім часом дуже активно вдається до ядерної риторики. І, власне, каже, шантажує, каже, якщо ви будете перемагати, ми, типа, підірвемо весь світ. Чи звучала ця тема під час засідання? Ви знаєте, також, на щастя, ні. Тобто, оце питання не провокувати Російську Федерацію новим постачанням озброєння, вона вже не звучить. І є навпаки, є така чітка і зрозуміла позиція про те, що Україна має виграти. І, власне, це ми бачимо по результатам Рамштайну, який до цього, власне, був зосереджений більше на ППО, на зброю, що обороняє, але зараз це більш наступальна зброя. Оця кількість бронетехніки, яка нам передана, власне, говорить про позицію наших партнерів, що вони налаштовані рішуче, вони налаштовані на перемогу і, звісно, що поразку Російської Федерації. А чи є в них розуміння, що ця зброя потрібна Україні просто зараз і в великій кількості? Абсолютне розуміння є. Я про це питав генерального секретаря пана Столтенберга про те, що яке бачення розвитку подій з їхнього боку щодо Російської Федерації. І вони також погоджуються з тим, що наступні місяці будуть досить складними, тому що Росія готує наступальні нові бригади, які будуть застосовані. Саме тому ми маємо бути підготовлені заздалегідь. І саме тому нам передається така кількість зброї сьогодні. У публічному просторі звучать різні оцінки щодо результативності зустрічі в Рамштайні. З вашої точки зору, була вона успішною або не такою успішною, як нам хотілося б? Ну, завжди хотілося б більше. Якщо б було прийнято рішення по леопардам, я вважаю, що це був би один з найкращих Рамштайнів. Але все одно ось тут потрібно зробити акцент на тому, що цей Рамштайн, власне, стосувався вже бронетехніки, яка є основою для контрнаступальних дій української армії. Тому це дуже важливий такий перелам, дуже важлива зміна в поведінці наших партнерів. І я вважаю, що це вперше така проактивна позиція, яка передує тому, що може відбутися. Тому що попередні Рамштайни, вони, в принципі, були як реакція на те, що відбувається. Нас закидують ракетами, давайте ми вам дамо ППО, як вже наслідок. Зараз, не чекаючи на новий наступ, нас насичують, власне, бронетехнікою. Тому я вважаю цей Рамштайн дуже знаковим. Депутати, вони представляють тут свої суспільства. Війна триває вже майже рік. І, напевно, в цих суспільствах накопичилася певна втома від цієї війни. Наскільки сильною, з вашої точки зору, є підтримка народів цих країн, наших партнерів, і який тиск, власне кажучи, вони вчиняють на свої уряди для того, щоб все ж таки вони надавали нам допомогу? Ви знаєте, не дивлячись на те, що майже рік, все одно залишається на досить високому рівні підтримка в багатьох країнах. В деяких країнах вже змінилася влада, змінилися парламенти, але все одно є розуміння і єдність. І це більшою мірою продиктовано тим, що ми даємо багато інформації, що відбувається в Україні, що ми розмовляємо прямо з, мовно кажучи, виборцями цих країн, з суспільствами з цих країн, не тільки з на уровні урядів, а й звертається і президент, і на всіх рівнях ми розмовляємо і доносимо, що відбувається. Що це військове злочин, що це варварська країна на нас напала. І тому великої зміни в підтримці немає, але є все одно втома. І це нормально, тому що всі ми люди, ми не можемо бути постійно в такому критичному стані. А підтримка не зменшується, і я вважаю, що вона буде підтримуватися. Але ж переможемо. Звісно, що переможемо. Дякую.